евакуацію їздили, людей збирали по адресам, ті, які хотіли евакуюватися. Вже коли стало неможливо добиратися до роботи, працювати, залишилися вдома, у бомбосховища спустилися і чекали, поки закінчаться обстріли. Хвилювався за життя рідних, як бути для того, щоб зберегти життя, як виїхати. Не було ні світла, ні газу, нічого, ні води. Як швидше виїхати чи не виїжджати, ну, були сумніви на той час, бо не зрозуміло було, чим закінчиться все, який буде результат. Виживали як могли, шукали їжу, шукали воду, тому що були у кільці. Ніякого постачання, нічого не було. З Маріуполя виїжджали ми дуже довго, приблизно десь 2 неділі ми вибиралися з окупації. А повертатись — це таке спорне питання. В гості з'їздимо точно, а на постійне місце проживання вже туди не повернемося ніколи. Тут вже були мої друзі, співробітники. Ну, так вийшло, що приїхали до Черкас, знайшов роботу, перевівся. І тепер працюю у Черкасах вже 1.5 роки. У нас частина була на березі моря. Трошки інша специфіка роботи. У нас був флот, але він був більш морський. Тут, на Дніпрі, у Черкасах, річковий, своя навігація. Ну, працюємо, набираємося якихось навиків, розвиваємося. Хлопці, професіонали всі, допомагають, якщо є якась потреба. Гарний колектив, всі дружелюбні, працюємо як одна злагоджена команда. Мрію якнайшвидше, щоб ця війна закінчилась, щоб вже настав мир, швидше все відбудувати. Наша земля, хочеться повернутися додому і далі працювати на благо України.